Дітям початкових класів подарували світловідбиваючі елементи. Генеральний консул Республіки Польща в Луцьку разом із міським головою Рівного вручили учням стрічки, жилети та наліпки. Ми вирішили вже декілька років тому зробити таку акцію про безпеку учнів. Ми її почали в Волинській області, а вона там вже 6 років, цей рік був 6-й. І також зараз вирішили це робити і в Рівненській області, і в Тернопільській також будемо потім. Цю школу обрали не випадково, адже тут є 4 класи, які навчаються у другу зміну. Світловий день скорочується, дітки, які навчаються в другу зміну, будуть повертатися додому вже, коли на вулиці буде пізно. Тому наявність таких світловідбивальних жилетів на сьогоднішній день дасть змогу дійсно зберегти дітям життя і забезпечити їхню безпеку. Тому завжди будемо підтримувати, завжди будемо сприяти і будемо чекати гостей, які готові допомагати. За словами міського голови Рівного, подібну акцію розпочали зі шкіл, які знаходяться на окраїнах міста. Задовольнити потреби усіх школярів міста у світловідбиваючих елементах наразі не зможуть. Цьогоріч ми будемо мати 1500 таких світловідбивних елементів, котрі ми роздамо для, в першу чергу, для наймолодших діток, котрі йдуть пішки додому в темну пору доби, а також по інших школах. Тобто така кількість світловідбивних жилетів. Уже є домовленість з генконсульством, що на наступний рік вони включать місто Рівне в більш ширшу програму, і біля 5000 таких світловідбивних жилетів ми можемо забезпечити наших дітей. До діток завітали і патрульні поліцейські, аби провести школярам урок з правил безпеки на дорозі. Ми дітям розповідаємо, що є різноманітні світловідбиваючі елементи, зокрема і жилети. Ми, зокрема, поліцейські свої жилети світловідбиваючі показуємо. Це можуть бути брелки, це можуть бути браслети, це можуть бути наліпки. Дуже різноманітний зараз є вибір, і ми просто їх для зразку дітям показуємо, і щоб вони могли навіть і своїх батьків заохотити, змотивувати їм купити такі цікаві і корисні, і необхідні засоби. Такі ж подарунки від посольства-консульства отримають учні у сусідніх громадах, але вже в наступному році. У планах охопити усі школи області. Додамо, що світловідбиваючі елементи використовуються для підвищення видимості пішохода або ж велосипедиста у темну пору доби. Вони, згідно з українським законодавством, є обов'язковими. Дякуємо! Олеся Мороз, Сергій Савта, телеканал ITV.